Лисиці, велика рогата худоба, собаки, коти, щурі і навіть хом'як. Торік на Хмельниччині зафіксували 55 випадків захворювання звірів на сказ. Хворіли і дикі, і свійські тварини. Джерелом постійним є дикі тварини, безпритульні тварини. Є постійно якби небезпека контакту їх з домашніми тваринами, які ми утримуємо. І в основному при таких контактах, коли відбуваються укуси, якщо це тварина хвора, значить заражається, і потім ми вже спостерігаємо клінічні ознаки сказу. Розпізнати цю хворобу у тварини просто. Звірі поводяться неадекватно і агресивно. Кидаються на господарів, у них спостерігається сильне виділення слини, вони бояться світла і води. Людина може заразитися від інфікованої тварини навіть від найлегшого укусу. Людина може захворіти, якщо її вкусила заражена тварина, або може навіть попадання слини, якщо на шкірі є десь якісь подряпини, є рана, то попадання слини хворої тварини також може спричинити захворювання людини на сказ. Сказ у людини – хвороба невиліковна. Вірус вражає центральну нервову систему і при відсутності екстреної вакцинації може призвести до смерті. Кілька років тому в області були проблеми із постачанням вакцин проти цієї інфекції. Зараз щепленнями проти сказу Хмельниччина забезпечена на 100% і навіть більше, переконують епідеміологи. Вони є із запасом в усіх районах. Однак імунізація – це вже додатковий захід. Головне, що треба зробити після контакту з твариною, чи зараженою, чи ні – це негайна локальна обробка рани. Рани рясно, тобто під великим бажано струміним води, якщо це є така можливість, промивається водою з милом, і потім краї рани обробляються 70% спіртом або 5% настоянкою йоду. Від цього залежить 90% успіху в профілактиці саме сказу серед людей, а не у використанні імунобіологічних препаратів. За перший місяць нового року на Хмельниччині уже виявили 8 випадків захворювання тварин на сказ, 4 випадки у лисиць і стільки ж у собак. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.